Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. Інформагенція CBN спільно з обласною організацією Асоціації спортивних журналістів України вирішили назвати своїх героїв спортивного року. Лауреатами CBN Sport Award, так називається ця премія, назвали спортсменів та тренерів, спортивних фахівців, які досягли найбільших успіхів на міжнародній та всеукраїнській аренах і сприяли зростанню авторитету та іміджу Кіровоградщини в Україні та світі. У 2018-му найкращі визначалися в 7 номінаціях, до уваги бралися статус і рівень змагань, ну і важливість таких стартів. Хто ці люди? Давайте подивимось на відео. Лауреатами CBN Sports Award 2018 року стали у номінації «Найкращий спортсмен року», бронзовий призер третіх юнацьких олімпійських ігор у стрибках у висоту, срібний призер юнацького чемпіонату Європи з легкої атлетики Олег Дорощук. У номінації «Найкращий тренер року» тренер-викладач з Дюшор-2 зі стрибків у висоту Геннадій Здітовецький, який підготував Олега Дорощука та інших атлетів-чемпіонів та призерів міжнародних та всеукраїнських змагань. У номінації «Найкраща спортсменка року» чемпіонка України зі спортивної гімнастики, учасниця чемпіонату світу Катерина Шумейко. У номінації «Найкраща команда в ігрових видах спорту» футбольний клуб «Олександрія», що посів третє місце в осінній частині чемпіонату УПЛ. У номінації «Найкращий тренер в ігрових видах спорту» головний тренер футбольного клубу «Олександрія» Володимир Шаран. У номінації «Подія року» чемпіонат Європи з бейсболу у групі С у Кропивницькому і перемога в турнірі національної збірної України. Головний тренер Олег Бойко. У номінації «Сильні духом» володарка 4 срібних та 5 бронзових нагород чемпіонату Європи з плавання серед спортсменів із вадами слуху Ірина Терещенко. Урочиста церемонія вшанування лауреатів CBN Sports Award відбудеться у лютому-березні 2019 року. У студії «Тема дня» голова обласної організації Асоціації спортивних журналістів України Юрій Лючик. Добрий вечір. Добрий вечір. І одразу питання, яка мотивація була у вас спільно з інформагенцією CBN, власне, організувати такий визначення найкращих спортсменів, адже існують і інші подібні номінації, іншого рівня, про це поговоримо також. Чим ми мотивувалися? Ну, мотивація виникла доволі давно, ще коли я вперше був на церемонії нагородження найкращих спортсменів країни, які проводяться в урочистій обстановці у Києві, це проводить НОК, це проводить профільне міністерство. Тоді я захопився цією ідеєю, Але то не вистачало часу, то не було тієї підтримки, яку зараз отримав. Завжди було бажання визначати тих атлетів, які дійсно посприяли підняттю іміджа нашої держави, перш за все на міжнародній арені. Це ті атлети, які досягли найвищих успіхів в цьому році. Вирішили не проводити опитування, як роблять у НОК, а зробити свою премію, журналістську премію. Нас не так багато тут спортивних журналістів. Премія асоціації. Асоціації, обласної організації асоціації спортивних так. журналістів. Провести опитування, я сказав, що не було, опитування було. Опитування було між членами нашої організації обласної. Ми дійшли майже всі спільної думки, що така премія потрібна, що потрібно визначати кращих, і що ось цей шлях вибраний, що багато премій, ну, комусь подобається, комусь не подобається, кому не подобається, хай зробить краще, але це наша думка, це наше визнання, і це будуть наші нагороди. Можна назвати премію АСЖУ, ну, номінація АСЖУ по визначенню кращих тренерів і спортсменів фаховою премією? Безумовно. Безумовно, тому що свій вибір роблять ті люди, ті журналісти, які займаються цим фахово, які з першого до останнього дня року відстежують ті моменти спортивні, які відбуваються і в світі, і в країні, і в області. І ці люди роблять цей вибір. Ну, безумовно, можна ще підключити і там фахівців, спортсменів, тренерів, але це вже робилося. А ось в нашій області ми вирішили зробити таку унікальну премію. Вона унікальна, тому що нічого подібного до цього
такого не було. Я кажу визначення саме з журналістами, спортивними журналістами. Я ще раз повторюсь, нас не багато, але ми любимо свою справу, робимо її з душою і намагаємося підтримувати тих спортсменів, які того заслуговують. Якими критеріями ви користуєтесь? Принаймні, критерії у вас спільні, ну, з іншими подібними преміями. Від різниці я зрозумів. Визначається просто фахівцями, хто найкращий. Якщо чиновники визначають, вони не є фахівцями. Критерії. Ну, ні, вони є фахівцями своєї справи, в них інші критерії визначення. Ага, в них тобто є, теж. В них, безумовно, в них критерії визначення це ті кількість тих очок, є певна шкала очок, які досягає спортсмени на всеукраїнській міжнародній арені. Потім вони ці очки сумують і визнають там десятки, визначають десятки найкращих, завжди в нас були десятки найкращих атлетів і тренерів там року. Ми ж пішли іншим шляхом. Ми вирішили визначати саме тих, хто досяг найбільших успіхів. І які і чого давно не було. Я у цих атлетах і чого давно не було в нашій області. Хто зробив найбільший внесок і хто піднімався на п'єдестал і казали Кіровоградщина там у світі перш за все. Щодо того, хто зробив найбільший внесок. Я пригадую, що у 2017 році, коли визначали кращих спортсменів області на рівні облдержадміністрації, здається, найкращою командою в ігрових видах спорту була збірна по бейсболу. Я вам повторюю, не враховуються професіональні види спорту в цій премії. Там відповідна кількість очок, які принесли ці спортсмени в скарбничку області. І тому саме бейсболісти, які принесли найбільшу кількість очок і стали найкращими. В минулому році? Здається, так. Так. Здається. Якщо брати вашу премію, то у вас найкращою командою зазначено футбольний клуб Олександрія. Чому Олександрія, наприклад, а не та ж сама збірна з бейсболу? Олександрія сьогодні третя. Ну, по-перше, я поясню, чому. Ми пішли збірна на чемпіонаті Європи грала. Ну, скажімо так, збірна грала на чемпіонаті Європи в групі Сі. Це третій за значенням дивізіон. Так, це міжнародні змагання. Це був прорив в спортивному житті Кіровоградщини. Це була мегаподія. І бейсболом зацікавились навіть ті люди, які до цього не цікавились. Тому це найвидатніша подія. Але для того, і це збірна все ж таки виступала. А ми визначаємо Кіровоградщину. Так, багато там було хлопців з нашої команди, але ми могли визнати команду КНТУ найкращою. Але ми ж беремо рівень чемпіонату. Вони вже 21-й чи 22-й чи 25-й раз стали чемпіонами. Але рівень конкуренції в чемпіонаті України з бейсболу і рівень конкуренції в українській прем'єр-лізі і та подія, чого досягла Олександрія, яка яке воно значення має для спорту, воно має значення? Все ж таки футбол раніше стояв осторонь всіх наших премій, тому що казали, що професійний спорт це одне, тому якби в нас досягла, якби виграла там чемпіонат або пробилася там до трійки кращих наша баскетбольна команда, то вона була б кращою. Якби вони стали там чемпіонами України, що було вже в вищій лізі. Розумієте? Тут потрібно ми враховували значення змагань і авторитет, і зацікавленість болівальників цій події. Ну, ви ж не станете все ж таки зі мною сперечатися в тому, що Олександрія зробила такий прорив, якого не було до цього. І ніхто цього не очікував. Це прорив якісний. Це прорив, який помічають в першу чергу професіонали, мабуть, що ті, хто слідкує, ті, хто пише. Не тільки професіонали, цей прорив помітили всі, тому що команда з районного центру, команда, яка кинула рукавичку грандам, команда обіграла на власному полі, за грою обіграла, команда обіграла Київське Динамо і була другою. Слухайте, принаймні одна подія може слугувати тим головним фактором, який приніс перемогу
ФК Олександрія в цій номінації? Ну, наприклад, перемога над київським «Динамо». Ні, це було стабільна гра протягом року і місце, яке займає команда. Зараз команда посідає третє місце, це Ліга Європи, це прорив у Європу, тому що якщо ця команда посідає, залишається на цьому місці, команда буде грати в груповому турнірі Ліги Європи. А якби залишилася на другій позиції, да, як сказав Володимир Шаран, ми недавно з ним спілкувалися, він сказав, що зроблено півшляху пройдено, але ці півшляха вже спонукали наших болівальників, вони радісно це все сприймають. Якби ще більше тільки глядачів ходило і підтримувало Олександрію. А на олександрійців звернули увагу вже й тренери нашої збірної національної, і молодіжної збірної. І це теж подія. Став більш ніж достатньо. Ви розумієте? Це теж подія. Хлопці того ж Цурікова запрошували до національної збірної. Протасова запрошували до молодіжної збірної. Це ж імідж Кіровоградщини. Це імідж Кіровоградщини. І тому Олександрія зробила для іміджа Кіровоградщини. Зараз всі дивляться статистику, навіть у світі. Юрій, у вас ще 6 номінацій в вашій премії, але я хочу перед цим поговорити ось про що. Зважаючи, що, за вашими словами, претендувати на перемогу можуть ті спортсмени, ті тренери, які не обов'язково є чемпіонами, чи не обов'язково є якимись володарями найбільшої кількості очок, голів, секунд, а ті, які найбільше вразили нас, як вболівальників, які найбільше говорили про Кіровоградську область. Так, які вразили світ. Світ. І це головний критерій. Чи це означає, що з'являться якісь нові прізвища? Що ваші номінанти будуть відрізнятися від номінантів там обласного управління фізкультури і спорту? А вони будуть відрізнятися. Тому що я думаю, що навряд чи Олег Дорощук буде визнаний найкращим там спортсменом року. Тому що він виступав у юнацькій категорії. А вони беруть до уваги дорослі змагання, розумієте, так, де Катя Шумейка у нас виступала. Чому ми її визнали? Ось тут було в нас сперечання деякі по Каті Шумейко, по інваспорту. Були ми з колегами трохи посперечалися, але все ж таки дійшли до спільної згоди. Чому Олег Дорощук? Тому що ніколи спортсмен Кіровоградщини найкращий спортсмен року не сходив на олімпійський п'єдестал ні в цій номінації, і останній з 2000 року на олімпійський п'єдестал не сходив жоден спортсмен Кіровоградщини. То були дорослі Олімпійські ігри в Сіднеї, коли у нас було 2 срібні нагороди. Зараз це все ж таки олімпійські. Це такий жесточайший, як то кажуть, відбір. Це потрібно було пройти, витримати там конкуренцію. Я ж це все бачив з власним. Потрібно мати такий хист і такий талант, щоб все це пройти. Тому і цього хлопця потрібно підтримати для того, щоб він мав нові виклики перед собою і поставив, і щоб він вже пробився на дорослу олімпіаду. І коли він отримає цей приз, це ми йому, може, як аванс дали, розумієте? Номінації. Принаймні тут ви маєте спільні погляди з іншими організаторами подібних конкурсів? Ні, там більше номінацій, розумієте? Тут потрібно чому теж... у вас сім і чому вони такі? Давайте нагадаємо найголовніші. Найкращий спортсмен, найкраща спортсменка, найкращий тренер, найкраща команда в ігрових, найкраща команда в неігрових видах, так? Все правильно? Ні, нема неігрових. Подія року. Подія року і... Сильні духом. І сильні духом, так. Це у нас це спеціальна номінація. Ми спеціально виділили це в окрему номінацію, тому що це непорівняні речі, коли здорових спортсменів рівняють з інваспортом. Ви розумієте, це окремо, інваспорт окремо, здорові спортсмени окремо. І визначати потрібно їх окремо. Тому що різні умови, різні підходи, різний рівень конкуренції. Чому тоді минулого року найкращим спортсменом області визначили Зінов'єва, який займається футболом? Ну, я ж вам кажу, це його не відокремлювали в окрему категорію. Ну, так вони і рішили. Це ж наше рішення. Вони так вирішили, що Євген Зінов'єв став до своєї срібної нагороди паралімпійських ігор, додав золоту нагороду. Можливо, в них вибіра більшого не було. Там, можливо, не було. У нас були досягнення тільки у паралімпійців на міжнародній арені. А тут були блискучі досягнення і у здорових атлетів. Тому, а тим більше в легкій атлетиці, де конкуренція страшенніша. Страшенніше стати чемпіоном і пробитися в легкій атлетиці це диво, подвиг. Я не знаю ще, як це назвати. Ну, я хочу зрозуміти головне, що ви маєте окремі категорії для
людей з обмеженими можливостями, так, спортсменів з обмеженими можливостями, і так воно і буде. Ви вважаєте це доречно? Так, я вважаю, що це доречно. Ще раз, в нас чомусь стали применшувати там значення здорового спорту, прибільшувати це, я повторююсь, і ті герої. Але потрібно дивитися об'єктивно, в яких умовах, які умови, який рівень конкуренції, який рівень підготовки і з якими складнощами потрібно їм сталкуватися. Давайте повернемося ще до двох номінацій, окремо про них поговоримо. Найкраща команда в ігрових видах – це ФК «Олександрія». І тут, що збігається, найкращий тренер в ігрових видах спорту – Володимир Шаран, головний тренер ФК «Олександрія». Може бути, принаймні, в наступному році, що у нас може ФК «Олександрія», а там, наприклад, там, пан Бойко, який є головним тренером бейсбольної команди. Безумовно. Може бути і таке в ігрових. Може бути тренер зірки, якщо вони зроблять прорив, і ми вирішимо, що «Олександрія» так, але зараз Шаран, він ще й признаний найкращим. Колеги його визнали, тренери, найкращим тренером української прем'єр-ліги в цьому році. Він вище стоїть Фонсеки, він вище стоїть Хацкевича, він вище стоїть Вернидуба. Його визнали тренери. І коли ми спілкувалися, тут не було взагалі ніяких сперечень. Володимир Богданович своєю працею, з тим, що він створив оце зараз в Олександрії, він це заслуговує. Після того, як його всі відправляли у відставку, він, і це і тут потрібно віддати належне керівництву футбольного клубу, якби ще й меценатів там, але це потрібно розширювати. Ви розумієте, наші ж умови теж не безмежні. Це потрібно заказати певні нагороди. Можливо, це будуть грошові нагороди. Це ми ще визначимо з нашими меценатами, як вони вирішать. І можливо, це буде розширюватись. Можливо, ми об'єднаємо цю премію з обласною премією, якщо буде на те ласка. Подивимося. Поки що зроблено перший пробний крок. Так, лайт-крок, як ми кажемо. А потім подивимося, що з цього. Можливо, це буде велике шоу, яке ми будемо робити разом. І я до цього прагну. Ми повинні збирати повний зал там філармонії чи когось. І знімати це все, показувати, робити з цього шоу, як роблять у Києві. Поки ви не робили церемонію нагородження, вона, за вашими словами, відбудеться за кілька місяців, так? Ні, вона відбудеться або наприкінці лютого, або на початку березня. Це з певними умовами. Півтора-два місяці, як мінімум, маємо часу. Поки що давайте подивимось, як це відбувалось минулого року. Визначали найкращих спортсменів і тренерів у 2017-му. Спочатку вручали посвідчення майстрів спорту України. Його отримали стрілець Владислава Коваленко, дзюдоїст Владислав Велков, велогонщиця Катерина Сокур, представник боротьби дзюдзюцу Ярослав Турчин, шахіст Богдан Басько, боксер Павло Гореленко і важкоатлетка Катерина Бугай. Далі нагороджували героїв спортивного року та їх тренерів. До числа кращих спортсменів Кіровоградщини в олімпійських видах увійшли бронзова призерка Чемпіонату Європи з важкої атлетики Ольга Пікаш, учасники Чемпіонатів світу та континенту Юрій Бирзул, Валерій Рябов, Ярослав Ткач та Вадим Велков. Тренер Вадима Сергій Нечмоня називає минулий рік найвдалішим у кар'єрі свого вихованця. На п'єдестал Чемпіонатів України також піднімалися велогонщики Артем Шевцов, Олена Демидова та Олена Гуцан, стрілець Тетяна Селецова. Кращою командою в ігрових видах спорту визнали багаторазових чемпіонів України з бейсболу «Біотехком» КНТУ. Серед спортсменів з інвалідністю відзначили переможців та призерів Дефлімпійських ігор і футболіста Євгена Зінов'єва. У позаминулому році Євген став чемпіоном Паралімпійських ігор у Бразилії. Торік у складі збірної України виграв і золото чемпіонату світу. Для мене це була велика честь, гордість представляти нашу країну на такому футбольному святі. Для мене це був другий чемпіонат світу, і я все ж таки став чемпіоном світу. Ну, пишаємося те, що саме український прапор майорів над Аргентиною. Не вважаєте, що спортсменам потрібна вага цієї премії? Спортсменам потрібна урочиста мить вручення цієї премії? Голова адміністрації, голова обласної ради,
Ну, урочиста зала, квіти, нагороди, премії, ймовірно. Ну, чи матиме це премія Асоціації спортивних журналістів обласної організації? Поки що, такі атрибути. Якщо буде на те ласка і шана наших керівників, ми їх обов'язково запросимо, і я думаю, що вони обов'язково прийдуть. Ми поки що не будемо робити гала-шоу, ми поки що обмежимося тим, що є, ми в такій камерній атмосфері поки що вручимо ці нагороди, а потім, я вже казав, якщо буде бажання спонсорів, меценатів, буде бажання наших спортивних фахівців зробити цю премію більш вагомою, більш суттєвою. Можливо, я кажу, зробити це в більш такій яскравій атмосфері, тоді ми будемо, можливо, в наступному вже, коли будемо визначати героїв цього року, що наступив, тоді вже це, можливо, і там із запрошенням артистів, із запрошенням дітей. Це, перш за все, це повинні бачити юні спортсмени, що в них є до чого прагнути, є до чого стремитися, і що робити для того, щоб досягати, і є на кого рівнятися. І діючий спортсмен, мабуть, що також, тому що для них це теж є стимулом, ну, для того ж Дорощука, який є просто ще молодим спортсменом. Він юний спортсмен, і тому я кажу, а що стосується Каті Шумейко, то вона виграла чемпіонат України серед дорослих тут, у Кропивницькому, і вона була учасницею чемпіонату світу серед дорослих, так. Да. Вона була в якості запасною. Але вибачте, вона потрапити у склад збірної України, у відбірковий склад, для відбіру на Олімпійські ігри, це теж потрібно мати талант, і це на неї теж потрібно рівнятися. Тому що, дійсно, у нас не так багато спортсменів входять до основного складу національної збірної України. У вас не буде великих суперечок, припустимо, ви об'єднаєте свою премію з премією там обласного рівня. Чиновники воліють нагородити якомога більше людей, як я зрозумів, по тій кількості номінацій, принаймні, якщо 17-й рік взяти. Суперечки. І спортшколи нагороджували, і всіх. Багатьох. У вас лише 7 номінацій. Ми можемо, я кажу, кількість номінацій може розширюватися, але це все ж таки будуть, я вважаю, що це у них своя премія. Це окремі повинні бути вручення. Як у світі, ви знаєте, скільки спортивних премій різноманітних? Навіть зараз у футболі FIFA і УЄФА розділили знову свої нагороди. Тому кожній визначає свої. Тому це окремо. Це премія CBN і Асоціації спортивних журналістів України. І якщо в загальне свято, але вона буде звучати, це премія CBN Sport Awards. Тобто і нагорода буде вручатися саме так. Але якщо це впишеться в канву загального свята, то ми не будемо заперечувати. Якщо це буде яскраво, цікаво, з виходом на сцену, з урочистими митями, то ми не будемо заперечувати. Але це все ж таки буде окрема премія. Об'єднувати ми не будемо, тому що там інші критерії визначення. І з нами, перш за все, не погодяться чиновники, то і вони праві. В них є своє положення, вони визначають по своїм критеріям, ми визначаємо по своїм критеріям. Але можна нагородити спочатку наших, або спочатку ітки, потім наших, і все. І нічого в цьому нема такого страшного. На рівні Кропивницького, на рівні області у нас щороку надають спортсменам матеріальну підтримку. Вони можуть стати найкращим спортсменом, а можуть просто потрапити до числа тих, які отримують підтримку від обласної влади. Важливо для спортсменів мати фінансову винагороду за те, що вони перемагають. Ваша нагорода передбачає таку фінансову підтримку чи фінансову нагороду? Я зараз спілкуюся зі спонсорами і меценатами, і я вважаю, що без цього не обійдеться. Не буду відкривати усі там наші нюанси, всі секрети, але я буду наполягати на тому перед нашими засновниками, перед тими, з ким я спілкувався перед тим, як цю премію заснувати. Я вважаю, що потрібна така підтримка, тому що статуетка статуеткою, але спортсмен потрібен ще мати за що. Ну,
Тим більше, якщо це професійний відчувати, спортсмен. Відчувати, що він потрібний. І нам зараз головне цих спортсменів зберегти. Ви знаєте, що ми вже втратили двох учасників Олімпійських ігор. І потенціально можемо ще втратити. І для того, щоб той же Олег Дорощук залишився тут. Для того, щоб інші, Катя Шумейко, інші, для того, щоб вони прославляли, а може підіймалися на олімпійський п'єдестал. А у Геннадія Здітовецького, він же не дарма визнаний. В нього вже конвеєр. Ви порахуйте, скільки в нього... Тримайтеся Здітовецького, або він не скільки в нього учнів зараз, ви розумієте? Скільки в нього учнів? Тому їх потрібно підтримувати. Дякую. В області з'явилась ще одна спортивна премія. Її заснувала обласна організація Асоціації спортивних журналістів спільно з інформагенцією CBN. А церемонія нагородження за місяць-півтора. Це була тема дня. Дякую, що дивились. Хай щастить.